ці мовні поради я створила дуже давно, десь років 16 тому. Так. Але, на жаль, вони досі актуальні. І тож я вирішила трішки такий лікнеп сьогодні зробити. Тим паче, що це всім згодиться, особливо журналістам, телеведучим, радіоведучим, письменникам, про політиків вже й нічого казати. Отже, так говоримо, а так правильно. Кажуть на Україні. Правильно в Україні, як і з усіма іншими назвами країн, бо це країна Україна. Вулиця Шевченко, кажуть, вулиця Франко, тощо. Правильно, вулиця Шевченка, вулиця Франка, бо українські прізвища змінюються за відмінками. Кажуть, посміхаймось частіше. Та ні, правильно, усміхаймось, бо посміхаймось – це криво, це скептично. Отже, усміхаймось. Кажуть, на сьогоднішній день, так люблять чомусь цей такий штамп непотрібний зовсім. У слові «сьогоднішній» вже є корінь «день», «дн», «сьогодн», «сьогоднішній». Отже, день тут зайве слово. Можна казати на сьогодні або на нинішній день. Досі чуємо форми імен. Анна, Альона, Даша, Саша, Маша, Паша. А правильно, українські варіанти цих чужих імен. Ганна, Олена, Даринка, Сашко або Олесь, Лесик, Марійка. Кажуть, Люба Олексіївна чи Зіна Олексіївна. А так неправильно, тому що якщо офіційно по батькові, то й ім'я має бути теж офіційне, повне. Отже, правильно, Любов Олексіївна, Зінаїда Ростиславівна. На сьогодні дякую за увагу. З вами була Любов Сердунич.